Вітаю в ефірі студії «Репортер». Я Віталій Хемій. Сьогодні говоримо на таку цікаву тему, як соціальна місія журналіста. Взагалі, є такий стереотип, що основна зброя журналіста – це слово. Я розумію, погоджуюсь з цим. Але не тільки словом, а й ділом можуть допомагати журналісти. Говоримо, зокрема, про це. З головою Одеського відділення Національної спілки журналістів України Юрій Анатолійович Роботін, вітаю. Доброго дня. Мій колега Сергій Кущинський, журналіст, також вітаю. Отже, панове, говоримо про соціальну місію журналіста. Чи може журналіст якось допомагати, окрім своїх матеріалів, окрім свого мікрофона, камери? Як це відбувається, пане Юрію? По-перше, велике спасибі, що запросили до вашої прекрасної студії. Давно тут не був, тому що карантин, звичайно. Що хотів сказати? По-перше, привітати всіх одеситів з святом Дня міста, Героя Одеси, побажати щастя, любові, здоров'я не тільки одеситів, гостів нашого міста, а всіх людей, які по всьому світу знаходяться. Їх дуже багато. Мені приємно, тому що напередодні свят ми провели разом з Сергієм вже 21-й загальнонаціональний конкурс «Українська мова, мова єднання». Це є той вклад в нашу загальну справу об'єднання журналістів всього світу, можна так сказати. Тому що 9 номінацій, приїхали деякі журналісти, деякі з інших держав не змогли. Але ця справа вже йде 21-й рік. Я Сергію Івановичу показував документ, який був підписаний ще в далекому 1999 році, де держава відмовилась від нього. І ми тоді, знаєте, спромоглися з Володією Немитів, ти пам'ятаєш, був директор обласного радіо, притягнути цю ковдру на Одесу, і сам академік Дзюба сказав: хлопці, вам тягнуть цього воза. І з тих пір ми проводимо. Мені дуже приємно. Я хотів би, щоб Сергій Іванович подарував вам свіженьку, так сказати, газету, дякую, диплом. І хочу вашій студії подарувати, знаєте, конверт з печаткою і з новою маркою, зображенням Олександра Сергійовича Пушкіна. Це робота Алли Шляхов, яка була подарована в цьому році музеї Пушкіна. Будь ласка, я собі передайте. Я ось себе Леонідом Макаровичем Якубовичем відчуваю. Да? це не всі. Я ж пам'ятаєте, ніколи на студії не йду без, так сказати, подарунки. Це вже стиль. Юрій Анатолійович Роботін, голова Одеської відділення Національної спілки журналістів. Отже, про соціальну місію. Соціальна місія, знаєте. Я знаю, що є що розказати. Розказати є, знаєте, за майже 25 років я очолив спілку журналістів, знаєте, багато зроблено. У мене є такий вислів: життя як поле плодородне, якщо не сієш, не зійде. Зроблено цей форум раз. По-перше, виховуємо молоду поросль журналістів. До речі, знаєте, в вашій телекомпанії багато моїх колег, які пішли в інші телекомпанії. Це з одного боку добре, а з іншого все ж таки повинна любов бути до першої альма-матри. Правильно чи ні? Це 100%. Потім, знаєте, у нас в рамках цього було багато проєктів «Соціальна місія». «Серцю люба Україна моя», «Преса як фактор довіри міжнароду». Це міжнародний проєкт, який ми осуществили з журналістами Слов'янського альянсу «Україна, Росія, Білорусія». Почому? Одеса – город-герой. Це всемирно признано. І в далекому 2008 году ми за 24 дня 13 тисяч кілометрів об'їздили по всім городам-героям в рамках 50-ліття створення Союзу журналістів України. Зараз нам вже 62-й рік йде, але як би то не було, ми, знаєте, консолідуємо нашу професію в єдине ціле, тому що ми інформаційне поле не ділимо, тому що ми були, є і залишаємося, і інформуємо суспільство об всьому тому прогресивному, що є. Інформації дуже багато. Якщо вчора відкрилась 27-я телерадіокомпанія в Одесі, то коли-то була одна державна телевізія. Я пам'ятаю, в 89-му році, коли я працював на обласному радіо, теж було одне радіо. Сьогодні, до речі, дуже багато. Є це погано, з одного боку, це дуже добре. Головне, щоб була інформація, щоб була повага до журналіста, до творчого цеху. Дивіться, у нас багато засобів масової інформації. Місія дуже серйозна. Правдиве відображення сучасних подій, що відбувається в нашому суспільстві. Я проти завжди того, щоб на нашого брата журналіста нападали. Нападків дуже багато. Але за мою життєвий досвід, за мій життєвий досвід, я в журналістики прийшов з воєнної журналістики з 1975 року. Знаєте, я не бачив ні одна карна справа, яка була б закрита стосовно нападів на журналістів. Немає їх сьогодні. Ми ще з моїм колегою із Житомира Петром Тарасюком, мартиролог, готовимо всіх протиправних дій журналістів, які були
в Україні скоєний ще за часів десь з 1900 року по сьогоднішній день. Дуже багато. За часи незалежності України більше 100 журналістів загибло. Але питань дуже багато. Хто буде відповідати? Влада міняється, ми на своєму місці лишаємося, але повинна бути повага до нашого брата-журналіста. Закони дуже добрі, але вони, на жаль, не працюють. Що для цього зробити? Консолідація, так. Да. Спілка журналістів робить можливо і неможливо по тим чи іншим ситуаціям, які відбуваються в нашому суспільстві. Звертаємося в Міжнародну федерацію журналістів, Європейську федерацію журналістів, всі правоохоронні органи, як говориться, як говорять в Одесі, або це нині там. Питань дуже багато. Мені приємно, дійсно, що от на форум, який відбувся буквально з 27 по 29, привітання прийшли. Нас знають, нас поважають. Уповноважений захисту державної мови, народний депутат України 8-го скликання, кандидат філологічних наук Тарас Кремінь. Він сьогодні омбудсмен по українській мові. Прислав привітання Геннадій Труханов, прислав привітання голова Всеукраїнського товариства імені просвіта імені Тараса Григоровича Шевченка Павло Мовчан. Прислав вітання голова Державного комітету телебачення і радіомовлення України Олег Наливайко, який, до речі, зараз теж повинен був приїхати, ну приїхав. Я покажу вам, щоб так. На камеру куди показати. Так, будь ласка. І от бачите, от Сергій Таміленко. Те саме так, це ну, є, знаєте, повага Сергій, до нашого творчого. Дійсно, поважаємо, знаємо, Сергій Таміленко багато робить користі для молодих журналістів, обов'язково завжди раді бачити його в Одесі. У мене питання до Сергія. Наскільки я знаю, нещодавно прийшов захід, де журналісти дійсно надали допомогу людям, яка ця допомога потрібна. Якщо можна, я знаю, що Сергій цим займається активно. Ну, смотрите, більше всього підтримуємо людей, які нуждаються в якій-либо допомозі. Діло в тому, що я руководитель общественної організації «Бойове серце». Це в Суворовському районі зареєстрована наша общественная организация, в которую обращаются люди, как правило, оставшиеся сам на сам с какой-либо проблемой. И мы пытаемся помочь им, чтобы они не оставались один на один, а вот как-то решали их вопросы. Вопросы разные. На сегодняшний день мы провели ряд мероприятий, где действительно детям дали возможность выступить, где дети с патологиями, с ограниченной возможностью, они показали себя на сцене настоящими бойцами, настоящими профессионалами своего дела. И это, да, это сегодняшние дети ДЦП, и они называются «Солнечные дети». И эти дети, они настолько взбудоражили, по крайней мере, вчера взбудоражили людей, которые находились там, что у некоторых слезы на глазах просто катились ручьем. Ну, естественно, зацепили меня. Значит, мы на правильном пути, мы правильно делаем, мы правильно помогаем и поддерживаем вот таких. Очень много мероприятий мы проводим совместно с Союзом журналистов, то есть как бы всевозможного рода мероприятия. Дело в том, что мы открыли ряд социально знакомых объектов. Их довольно-таки много. И люди пользуются, и приходят и говорят действительно слова благодарности. Благодарности в адрес Союза журналистов. Тобто потреба є в цих справах? Потреба, дело в том, что есть, и она просто, ее даже и не хватает. Меня не хватает на всех, нас не хватает на всех. Почему? Потому что сегодня о простом народе, о простых людях забыли. О них почему-то сегодня, ну, как-то вот, не говоря с гордостью, да, это человек, а как-то вот, це людина, яка вот такая-сяка, якась не такая. Нет, это все мы люди, и которые требуют для себя внимания, уважения, ну, и всего остального. Поэтому... Дякую, Сергію, за позицію. У зв'язку з цим питання до вас, пане Юрію. Чи можна сказати, що є така журналістська спільнота, яка і допомагає таким організаціям благодійним, не стоїть осторонь і завжди може протягнути руку допомоги? Знаєш, Віталій, я пам'ятаю, що з далекого 1995-96 року, хто до мене звертається, ми весь час стараємося допомогти. І мені приємно було, що на цей захід, який ми проводили в літературному музеї, надійшли грамоти, листи. Діти були переможцями в Італії на конкурсі творчих робіт, знаєте. І ми
на форумі нашому вручили для них. Це свято було. Прийшли мої колеги з інших видань, журнал «Судоходство», зробив для дідечок подарунки. Це, знаєте, спільний такий захід. Ми звертаємося, допомагаємо. Вчора дійсно виступала на відкритій площадці в селищі Котовську, парковій зоні біля фонтану. Діти десь, мабуть, 20 чи 30 колективів навіть, знаєте, це радість була для дітей, для малечі. Прийшли дідусі, бабусі. Вони не хотів би, щоб вони застоялись якось вдома. Я розумію, карантин щось відволікав від цієї ситуації, але вони показали творчість людям. І вони раділи, що дійсно свято було, День міста. Це для них зробили, але ніхто не пішов, байдужими не пішли. Кожен отримав подаруночок якийсь. Це вже, знаєте, від нашого, від старшого покоління залежить. Я ось згадую, коли ми зустрічаємось в офісі Одеського відділення спілки журналістів, завжди бачу різних людей, які приходять не в ЖКС, не в мерію, не в облдержадміністрацію, а саме до вас, потім ви як посередник по інших каналах. Тобто ще така схема, на жаль, працює. Без журналістів нічого не зрушиться. Знаєш, я скажу чесно кажучи, один випадок був, я сидів аж розплакався. За один день багато людей прийшло, десь 18 проблем було вирішено. Тільки, знаєте, по дзвінку, що хлопці, ну, до мене звертає, як до останньої інстанції, чому так відбувається. Причин дуже багато. Комунальні платежі, потім комунальна система, охорона здоров'я, люди лікувати треба. Пенсіонерка буквально напередодні Дня міста телефонує: Юрій Анатолійович, а може хтось прийде, мене привітає, мені 91 рік буде. Хорошо, на день народження прийдемо, зробимо, але, знаєте, можна встигнути сьогодні прийти, а завтра вже її не буде. Не дай Бог, дай Бог всім здоров'я і благополуччя. Тільки в цьому році ми вже десь 8 чоловік наших журналістів поховали, знаєте. Це ж теж тяжко розуміти, що краще люди йдуть, але, може так, Господу Богу видніше, але ми осторонь не стоїмо всіх проблем, які є. Інколи буває, навіть от 10-15 чоловік в день прийде. Різні справи. Ти думаєш, коли ж ти будеш поезією займатися? Тому що прийняли спілку письменників. Є книга готова видати. Нема, щоб, знаєте, часу, щоб щось зробити. Але щось написати, ага, давай. Коли їдеш, тролейбусі, трамвай, я ж транспорту нема в мене, знаєте, я їжу як рядовий громадянин. Як і багато журналістів. Так, як і багато журналістів. Знаєте, їдеш і дивишся, і от береш ручку цю, щось пишеш. Бачите, тут багато що написано є, інколи на любому арку щось пишеш, а потім декларує. Журналіст творча людина. Знаєте, я колись так написав, що від слова «свобода» давно ми забули, від слова «полова» брехня віддає. Без слова і слово воює, і правду псує. Я не хотів би, щоб ми дійсно журналісти псували слово, тому що воно дійсно має важелі сьогодні. Так, ціну це... має. Це наша зброя, але і на прикладі є таких людей, як ви, Юрій Анатолійович, і Сергій, ще й справа. Ще й справа ми можемо. Ну, знаєте, хотілося б дійсно, щоб за кожним нашим вибраним депутатом була якась корисна справа, щоб можна щось сказати. Мені дуже приємно було, знаєш, був репортаж по центральному телебаченню, пан президент приїхав на суднобудівний завод «Палада» в Херсон. І сказав губернатор Херсонської області, що вперше президент України приїхав на цей завод. А тут в мене в пам'яті зразу, знаєте, 71-74 рік. Я 4 роки працював на суднобудівному заводі. Знаю, що це таке. Мені приємно було, що 5 суден, на яких я працював, це «Іхтіантр» научно-виробниче судно, потім академік Янгель, Павел Пономарьов, герої Панфіловці, капітан Кондратьєв. Я через ці суда пройшов, і зараз переді мною картина є. Це мій труд був в далекому 71-му році. 2020 рік, знаєте, це було виробництво. Була ПТУ, була вечірня школа робітничої молоді, де я навчався, знаєш. Був директор заводу Герої соціалістичної праці. Був директор школи Герої Радянського Союзу, який навчався колись в педагогічному інституті в Одесі. Це історія, від якої ми не відійдемо, тому що це наше було становлення, мабуть, в нашому суспільстві. Іначе як? Ми не зразу ж чогось достигли в житті. Щось було позитиві. Так, згоден з вами. Я, панове, дякую за такі ось важливу тему, що ми підняли. Я пропоную згодом зустрітися іще раз, подивитися під іншим кутом зору. Успіхів вам, Сергію, в вашій справі. Юрій Анатолійович, як завжди, тримаєте марку. Ще багато роботи.
багато роботи і спільними зусиллями зможемо щось вирішувати. Я так вважаю. Дякую, дякую, друзі. Все буде гаразд. Залишайтесь на телеканалі «Репортер». З вами був Віталій Хемій. До наступних зустрічей в ефірі.